вважаєте, який термін має суд зазначити про оці умовність дострокового звільнення? На який термін слід звільнити умовно? Ну, ваша честь, справа все в тому, що механізм умовного дострокового звільнення в даній ситуації, тобто Панасенко є довічно позбавлений волі. Ми всі прекрасно розуміємо, що сьогоднішнім законодавством вітчизняним механізм умовно дострокового звільнення довічно позбавлений не визначений взагалі. Взагалі не визначений. Але Європейський суд і європейські інстанції кажуть, дайте людям цей механізм. Будь ласка, дайте їм право в межах від 8 до 14 років, ті люди, які позбавлені довічно, да? В межах від 8 до 14 років вже відбутого покарання, звернутися до відповідних інстанцій і попросити, щоб їх або помилували, або достроково звільнили. У нас механізм один. Це помилування на сьогоднішній день після там 20 років позбавлення волі. Тобто це є єдиний механізм нашого вітчизняного законодавства, який не відповідає нормам фактично європейського законодавства і який не відповідає фактично європейським судовим рішенням. Тому, відповідно до Конституції, ми всі прекрасно розуміємо, що конвенція, Європейська конвенція про зваги з прав та основоположних свобод є вище від тих норм, які є вітчизняними нормами. І рішення судів європейських також є вищими фактично від тих вітчизняних норм законодавства, які на сьогоднішній день діють. Тому ми і просимо суд. Дайте можливість. Я не можу сказати, це суд повинен оприділитися. Якщо суд прийде до висновку, що так, ми готові на умовно достроково звільнити Панасенка Володимира Івановича, суд повинен вийти із тих фактично обставин, які зазначені і в клопотанні, і в апеляційній скарзі, і сказати, да, згодні, тут є європейські норми права, тут є рішення європейських судів, значить Панасенко повинен бути достроково звільнений. Не дивлячись на те, що цей механізм нашим вітчизняним законодавством не визначений. Ми всі прекрасно розуміємо, десь, можливо, і суд не піде на зустріч в даному випадку. Ця справа піде до Європейського суду, Європейський суд буде приймати рішення. Але я рахую, що на сьогоднішній день у нашого вітчизняного суду є повне право застосувати ті положення, які зазначені в апеляційній скарзі.